Доброго вечора усім, хто зараз з нами в ефірі новини. Спочатку коротко про головне. Уже більше 3000 жителів Тернопільщини уклали угоди з сімейними лікарями. Держінспектори виявили факти незаконного вирубування понад 240 дерев на території Гончарівської сільської ради на Монастирищині. У Тернополі для батьків та дітей організували спортивно-великодні забави. На Тернопільщині більше 3000 осіб уклали угоди із сімейними лікарями. Загалом в області проживає більше мільйона жителів. Кампанія «Обери свого лікаря» стартувала без черг та ажіотажу, каже начальник управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації Володимир Богайчук. Зазначу, в рамках кампанії кожен громадянин повинен підписати декларацію зі своїм сімейним лікарем. Жителі Тернопільщини можуть обирати будь-кого із 563 сімейних лікарів, які працюють в амбулаторіях області. Відтепер пацієнти не обмежені територією чи місцем проживання, як це було до реформи. Ми відвідали одну із поліклінік Тернополя. У коридорах черги до сімейних лікарів невеликі. Тут зустріли тернополянина Олександра Василенка. Сьогодні чоловік прийшов, щоб донести деякі документи для укладення декларації з сімейним медиком. Уклали, але ще нічого не підписали. Десь маємо раз понеділ. Так от документи подали, а далі читаємо, що треба ще підписати. Той самий, так до нього весь час і жінка, і я ходжу. Так і його тримаємося, ну, жінка. Тернополянка Тетяна Ляховець каже, в черзі стоїть уже майже годину, а до лікаря, аби класти з ним декларацію, досі не потрапила. Жінка повідомляє, чула, що цей процес займає мало часу. Насправді доводиться чекати довго. Казали, договор составить, это путевое дело, что стоять 2 часа. Я, конечно, возмущена. Прийду завтра. Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Микола Медвідь запевняє, усе працює справно. Каже, за 6 днів роботи кампанії у Тернополі договори із лікарями уклали майже 1500 осіб. Також радить жителям області не відкладати цей процес. Декларацію можна укласти в будь-який момент, це тоді, коли вибере пацієнт. Але і затягувати особливо не потрібно, може бути така ситуація, що той лікар, який мав би, на думку пацієнта, надавати йому допомогу, вже набере відповідну кількість пацієнтів і не зможе підписати декларацію. Анатолій Маланчі також у черзі до сімейного лікаря, аби укласти із ним договір. Чоловік каже, обрав того ж медика, в якого лікувався й раніше. А ось дружина шукає іншого. Я би того самого, а жінка хоче другого лікаря, чого це ложе її в лікарню. 1800 пацієнтів – рекомендований МОЗ, ліміт кожному лікарю. За більшу кількість хворих доплачуватимуть 370 гривень на дорослого і 740 гривень на дитину або людину літнього віку. Лікар сімейної медицини Ольга Болінська розповідає, в більшості з нею уклали декларацію пацієнти ті, що й були раніше. В основному йдуть люди, які ми обслуговували до цього часу з наших дільниць. Були люди з Зарудкою, з Крушеницькою, які приносили вже копії паспортів і чекали, ми вводили. Получається. Для того, аби укласти декларацію з сімейним лікарем, потрібно прийти у обраний медзаклад із паспортом, ідентифікаційним кодом та мобільним телефоном і звернутися до адміністрації. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Факти незаконного вирубування понад 240 дерев на території Гончарівської сільської ради Монастирищини встановили держекоінспектори. За словами начальника відділу Держекоінспекції Михайла Онищука, деревину використовували для незаконного бізнесу з випалювання будівельного вапна. Завдані у результаті незаконної діяльності збитки склали майже 1,5 мільйона гривень. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. На території Гончарівської сільської ради фахівці Держекоінспекції виявили понад десяток незаконно влаштованих діючих печей для випалювання вапняку. Начальник відділу екологічного контролю Михайло Онищук розповів, на одну закладку печі потрібно 2 тонни каменю, який видобувають незаконно, а також 15 кубометрів дров. Їх так звані чорні лісоруби добувають шляхом самовільного вирубування деревини. Була перевірена Гончарівська сільська рада. На її території було виявлено в межах села влаштування 10 печей, біля яких люди здійснюють випалювання цього вапна. Біля кожної печі було, як я вам говорив, від 15 до 20 метрів складочних відрів.
На цих людей, яких ми там на місці виявили, ми склали по 164 статті протоколи. Це протоколи розглядає суд. Він передбачає покарання в вигляді штрафу від 17 тисяч на кожного. Ми всі ці матеріали сформували і направили в Монастирський районний суд. Добуваючи паливо для печей, у лісовому урочищі за током на Монастирищині зловмисники незаконно зрізали понад 240 дерев. Збитки склали майже 1,5 мільйона гривень. Було обраховано 246 пнів незаконно зрізаних дерев. Це завдана шкода лісу 1,488,000. Всі ці матеріали сформовані як одне ціле і направлено в Монастирське відділення поліції для відкриття кримінального провадження по статті 246 «Незаконна рубка лісу» і будемо чекати на прийняті рішення. Гончарівській сільраді екоінспектори видали припис про неналежне виконання повноважень. Телефоном ми поспілкувалися з сільським головою Гончарівки Наталією Войчишин. Керівник розповіла, що випалювання вапна – єдиний спосіб заробітку майже для половини місцевих жителів. Беззаконня не виправдовує. Для того, щоб привести існування діяльність відповідність до чинного законодавства, потрібна тут співпраця моя, районної влади, податкової, поліції, екологічної інспекції, сільськогосподарської і так далі. Треба зробити так при можливості, щоб можна було, щоб і бюджет мав якийсь дохід, ну і щоб люди мали роботу. Від рук чорних лісорубів постраждав і зоологічний заказник місцевого значення Криниця. Тут самовільно вирубали 66 дерев, завдавши збитків ДП «Бучацьке лісове господарство» на 73 тисячі гривень. Керівник підприємства Володимир Чапран телефоном повідомив. Зараз ця справа вся є в слідчих органах, не розбирається, і ми найближчим часом даємо відповідь. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Троє хлопців загинуло, двоє потрапило із переохолодженням до лікарні, а в реанімаційному відділенні опинилася дівчина після утоплення. Такі наслідки дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилася 9 квітня на автодорозі з Бараш під Волочиськ, що біля села Меден, каже начальник відділу комунікації Головного управління Нацполіції в Тернопільській області Сергій Крета. 19-річний водій з товаришем, повертаючись із дискотеки, підібрав четверо пасажирів. Він не втримав кермо на повороті і машину викинуло з дороги. Вона перекинулась і впала у ставок. На момент ДТП в автівці разом із кермувальником перебувало шестеро людей. Трьох загиблих поховають завтра у Медені. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Не доїжджаючи до села Меден, ймовірно, перевищивши за попередньою інформацією швидкість, не справившись з керуванням, на повороті автомобіль перекинувся і впав в озеро. Значить, коли сталася дорожньо-транспортна пригода, її шум почув сторож, який знаходився в будці метрів за 350 від місця події. Власне, він підбіг перший, почав надавати допомогу. Хлопець, який сидів ззаді пасажирського крісла справа, він винирнув, значить, побачивши, що трапилась така трагедія, йому вдалося пірнути, дістати ще свою дівчину, яка на сьогоднішній день знаходиться ще в реанімації, а також робив спробу дістати інших пасажирів та водія цього автомобіля. Проте йому не вдалося цього зробити. В цей же момент поруч приїжджали поліцейські автомобілі, які їхали, власне, на один з викликів, які були того вечора. Поліцейські також зупинилися, змогли надати допомогу. А коли вже було зрозуміло, що інших учасників також автомобіль не вдасться просто так витягнути, були викликані працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, які вже згодом витягнули, власне, трупи потерпілих. Люди, які потерпіли, в ній на сьогоднішній день лише одна дівчина знаходиться ще на лікуванні, проте загрози її здоров'ю та життю наразі немає. Хлопці, які були також спочатку, їм надавалася медична допомога, зараз вже відпущені додому. Із середини квітня на Тернопільщині діятиме сільськогосподарська комісія, яка буде перевіряти стан земельних ділянок. Садівникам, які не обробляють своєї землі більше 2 років, загрожує штраф у розмірі 350 гривень для фізичних осіб і 510 для юридичних. Загалом в області діє майже 160 садівницьких товариств.
330 гектарів землі, які їм належать, занедбані, каже голова спілки садівницьких товариств Роман Гевко. Згідно законодавства, яке було, законодавство, це було за необробіток землі, за забурянення, за порушення екологічної безпеки, екологічної безпеки, накладали штрафи, особливо за необробіток землі. Значить, накладуються штрафи. То цього року ми прийняли разом з екологічною службою управління земельних ресурсів постанову про те, що будуть проходити комісії, перевірки і будуть продовжувати накладення штрафу. Накладення штрафу для фізичних осіб, тобто рядового садовода, який не обробляє і не хоче обробляти, штраф буде порядка 350 гривень. От 350 гривень, а ці, які голови товариств, які безконтрольно відносяться і не контролюють, байдуже відносяться до юридичних осіб, штраф до 510 гривень. У Тернополі для батьків та дітей організували спортивно-великодні забави. Розважальне свято розпочалось із конкурсу малюнків. Також сім'ї разом долали сімейну естафету. Участь у забавах взяло понад 60 осіб. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Трьохрічна Мілана Горецька прийшла на забави разом з мамою, щоб взяти участь у конкурсі великодніх малюнків на асфальті для наймолодших. Дівчинка створювала композицію, на якій намалювала писанку, сонце та квіти. Так, дуже сподобалось і дуже мені весело було. Родзинкою стартів стала сімейна естафета. Учасники змагань поділились на дві команди і долучились до рухливих ігор – бігу з перешкодами. Ірина Перкач завітала на захід всією сім'єю. Разом з братом та сестрою проходила естафету. Ми передавали передачу, ми клали в кошик те, що вкладуть завжди в Пасху, а щоб святити там Пасху. І так, там дружба теж з нами, там друг має бути дружби, вони змагаються. Не дуже важко тут просто бігати і передавати передачу, це не дуже тяжко. До забав долучились також дорослі. Вони мали швидко наповнити великодній кошик продуктами. Учасник спортивних великодніх забав Володимир Кузьма завітав на захід з донькою. Такі цікаві заходи, особливо для дітей. Приєдналися до них для того, щоб діти, в першу чергу, знали, що таке спорт, знали наші традиції чуть-чуть, навіть не чуть-чуть, а максимум. Тому і рішили приєднатися одразу після школи. Підтримую повністю, спорт – це здорово для кожної людини. Донечка брала участь в цих заходах, які відбувалися. Так само відбулися заходи для дорослих, аналогічно. Всі, які були, в тих і приймали участь. До усіх естафет підбирався спортивний інвентар. Він мав відповідати пасхальній тематиці. Організатор забав Галина Федорович каже, на першому плані спорт, а також пропаганда сімейних цінностей. Власне, стараємося підібрати такий спортивний інвентар чи такий реманент, який би підходив під той чи інший, під той чи інше свято. В даному випадку у нас була естафета на швидше складання і виконання певних спортивних випробування, зв'язаних власне з великодніми святами, це кошик, це яйце. Вони передавали замість естафетної палички, передавали яйце, наприклад, дерев'яне, великодне, писаночку. Тобто якимось дрібницями стараємося нагадати дітям, що спорт – це потрібно, рухова активність надзвичайно потрібна, але разом з тим не забуваємо, що в нас є свята. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. З 28 квітня до 1 травня на Тернопільщині проведуть найбільшу в Україні теренову гру «Гурби Антонівці». На території 20 кілометрів квадратних у лісі біля села Антонівці Шумського району майже 400 учасників 3 доби житимуть в екстремальних умовах. Молодь змагатиметься за перемогу і відтворюватиме партизанську боротьбу на місці найбільшого бою УПА – проти НКВС. Вони ночуватимуть без наметів та організованого харчування. Цьогоріч гра відбудеться в 16-те. Є дві команди, які називаються умовно куренями, так само як в УПА був поділ. Ними командують куріні, далі куріні діляться на чоти і руї, так само як в УПА, от теж має своє керівництво. І завдання цих двох команд – це протягом 3 діб, в день і вночі, здобувати бали для своєї команди. Бали здобуваються двома способами. Перше – це знешкодження противників, це зривання пов'язок. Кожна людина має пов'язку на руці, яка символізує життя, і має 5 життів. І інший спосіб – це є знайти ворожий прапор. З
Щороку до гри долучаються кілька сотень молодих людей із різних регіонів. Участь у грі безкоштовна. Організовує її Молодіжний націоналістичний конгрес та Міністерство молоді і спорту України. Футбольний клуб «Нива» Тернопіль на виїзді поступився в Вінницькій «Ниві» із мінімальним рахунком 1-0. Пропустивши на 30-й хвилині жовто-зелені, до кінця гри відігратися не змогли. Це друга поспіль поразка тернополян після зимового відпочинку. Наставник жовто-зелених Сергій Задорожний грою своїх підопічних задоволений. Щоправда, його не влаштовує рахунок, з яким завершився матч. Одна з кращих наших ігор за останній час. Але результат не йде. Видно, футбольного бога ми прогнівили. Щось нам заважає. Будемо розбиратись. Подивимось. Після поразки від Вінницької «Ниви» жовто-зелені оступилися на п'яту сходинку турнірної таблиці. Наступний матч тернополяни знову зіграють на виїзді. Цього разу із Чернівецькою Буковиною. Матч заплановано на 15 квітня. І у першій грі фінального етапу чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Суперліги тернопільська галичанка ТНЕУ з рахунком 0-3 програла суперникам із Луцька Волинь-Університет. Ця поразка попередньо витіснила наших землячок на третє місце турнірної таблиці. Як повідомив головний тренер Віктор Туркула, сьогодні у грі насамперед вирішальну роль зіграв психологічний фактор. Загалом ігри триватимуть ще два дні. Завтра у наших волейболісток зустріч із лідерами сезону команд Командує «Хімік» з Южного, а 12 квітня зіграють із запорізькою «Орбітою». Рівно тиждень назад ми їх обіграли 3-0, точно так само, як вони нас тут. Нам тоді все вийшло, сьогодні навпаки. Ми дуже-дуже слабо виглядали. Я думаю, що це все психологічний фактор, що медалі. Фактично, якщо вигравали, були б другі на 99%. І воно теж груз оцей. Результату зіграв теж свою роль. Фізично ми були підготовлені, тактично точно те саме. Тільки от цей один фактор, що медаль важка за друге місце. А жіноча збірна України, у складі якої була біатлоністка із Тернопільщини Марія Кручова, посіла третє місце на чемпіонаті світу з лижних видів спорту серед військових. Спортсменка змагалася за першість разом із Валерією Дмитренко, Юлією Джимою та Іриною Варвинець. Українки поступилися результатом лише полькам, які посіли другу сходинку, та австрійкам, які вибороли перемогу. 54-й чемпіонат світу із лижних видів спорту серед військових проходив в австрійському Хохфільцені. Спортсмени мірялися силами у гонці патрулів. Це змагання команд, кожна з яких складається із 4 осіб та формує власну стратегію, повідомив тренер Марії Кручової Олег Бунт. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого завершення дня, головне – мирного і сонячного неба. Побачимось!